Слава Україні, слава Збройним силам України і смерть ворогам. Мене звати Фахрудін Шарафмалий. В найближчу інформаційну годину я інформуватиму вас про найважливіші події, що відбуваються у світі і в Україні станом на цю хвилину. Цю інформаційну годину ми розпочнемо із доволі незвичної насправді новини. Маємо сьогодні 474-й день повномасштабного вторгнення Росії на територію нашої країни і доволі такий сакральний, можна навіть сказати, святковий день для окупантів, тому що вони сьогодні відзначають День Росії. Сумнівів у тому, що наші сили оборони і наші збройні сили привітають окупантів із їхнім днем, немає абсолютно жодних, а тим часом лунають привітання від російських союзників з нагоди цього великого дня. Отож, перший, хто привітав, в принципі, Росію і російського диктатора із цим святом, це був Кім Чен Ін, один дід, привітав іншого Кон Чен Ого діда. Привітав його з Днем Росії, в Телеграмі висловив повну підтримку і солідарність з російським народом, готовність до підкріплення стратегічного партнерства. І це чудово насправді демонструє, хто ходить у союзниках Росії, тому що одна терористична країна, на яку накладені санкції КНДР, і інша, немає сумнівів жодних, що, в принципі, до кінця сьогоднішнього дня зі схожими повідомленнями і привітаннями виступлять в Ірані, які теж носять на собі статус країни-спонсора тероризму чи країни-терориста, ну і врешті допомагають Росії у скоєнні їхніх терористичних злочинів. І єдине світле добро, яке, в принципі, протистоїть цьому всьому, це наші сили оборони, які за минулу добу, тобто за 11 червня, зіткнулися з росіянами в бою 25 разів. Принаймні, про це повідомляють на цей момент у Генштабі. Кажуть, що за минулу добу ворог завдав одного ракетного і 36 авіаційних ударів. Крім того, було 38 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. І тут, до речі, одразу видно про те, що кількість обстрілів насамперед із артилерії та РСЗВ суттєво зменшилося, щонайменше удвічі, бо вчора цих обстрілів було поза 60. Імовірність завдання ракетних та авіаційних ударів по території України усій і надалі залишається високою, як інформують нас у Генштабі, і попереджають абсолютно кожного дня. Крім того, противник зосереджує основні зусилля на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Там зараз тривають важкі бої. За минулу добу відбулося знову ж таки 25 зіткнень на зазначених напрямках. Якщо говорити за те, де працювали наші захисники і захисниці, то авіація сил оборони минулої доби завдала 6 ударів по районах зосередження особового складу противника. Підрозділи ракетних військ та артилерії вразили 2 пункти управління, 2 артилерійських підрозділи на вогневих позиціях та радіолокаційну станцію ворога. Стосовно 2 артилерійських підрозділів на вогневих позиціях, це хороші новини, які говорять нам про те, що контрбатарейна боротьба України працює просто відмінно. І про це, до речі, говорить Сергій Череватий, речник Східного угрупування військ ЗСУ, який, цитую його слова, це потужна контрбатарейна боротьба, тому наші воїни, використовуючи засоби розвідки та західну техніку, максимально витискають з них усе і роблять все, щоб наша контрбатарейна боротьба була максимально ефективною. І крім того, він каже, що зараз в плані контрбатарейної боротьби наші захисники і захисниці номер один у світі, тому що маючи і переважаючи в артилерійському плані ворога, це шанс, щоб зберегти свою артилерію. Цікавий насправді момент зі словами, в принципі, про те, що Україна в контрбатарейному плані номер один, це, зокрема, із тієї причини, що війна російсько-українська, вона переважно покладається у своїй більшості на артилерію. І ми це прекрасно бачимо, зокрема, на сході нашої країни, де росіяни використовують саме артилерійські установки і ствольні, і реактивні для того, щоб не тільки підкріплювати свої наступи, але і рівняти із землею українські міста і просто знищувати їх абсолютно для того, щоб просуватися далі. Мільйони снарядів летять по позиціях наших військ і по цивільній інфраструктурі. Таким чином росіяни намагаються полегшити собі життя. І, до речі, останнім часом всі оці новини, які лунають від російських терористів про те, що в них нестача якихось снарядів, про те, що їм не вистачає для того, щоб сповна підтримувати усі свої наступальні операції, це абсолютні нісенітниці. Щонайменше з тієї причини, що росіяни вистрілюють понад 20 тисяч снарядів на день, і відповідно вони говорять про те, що їм не вистачає, коли вони вистрілюють там умовних 20 або 19 на добу.
Ну і відповідно, це аж ніяк не схоже на снарядний голод. І це попри те, що наші сили оборони регулярно і систематично знищують склади із боєприпасами російські, регулярно знищують логістичні поставки, знищують бензовози, знищують автомобілі, які ті БК возять і підвозять безпосередньо на вогневі позиції. І навіть при цьому росіяни все ще мають можливість використовувати масовано свої артилерійські системи. Це, зокрема, і враховуючи той факт, що артилерію останнім часом молотять дуже потужно на усіх ділянках фронту, і в тому числі завдяки контрбатарейній боротьбі, яка дозволяє виявляти не окремі пускові установки, а цілі артилерійські підрозділи безпосередньо на вогневих позиціях. І це дуже потужна насправді робота, тому що якщо подивитися на супутникові знімки або на фото і відео з від наших артрозвідників, то одразу стає зрозуміло, що росіяни не використовують свою артилерію якось поштучно, назвемо це так. Вони намагаються виставляти цілу батарею або цілий підрозділ на певній дистанції, там 4-5 метрів, для того, щоб у випадку ураження однієї не пошкодились інші. І навіть при цьому наші захисники і захисниці примудряються знищувати абсолютно все, що стосується російської артилерії чи будь-яких інших пускових установок, особливо, якщо їх фіксує контрбатарейний радар. Тому, коли в списку, знову ж таки, з'являється позначка «плюс», там в спеціальній техніці, то це означає, що в тому числі потенційно може бути знищений і контрбатарейний радар, відновити який або знайти новий там чи полагодити практично нереально або максимально складно, зокрема із цієї причини, що комплектуючи до них росіяни брали у західних країнах. До цієї години ми будемо говорити про те, що відбувається зараз в українських регіонах, в українських містах. І почнемо з Херсона. На зв'язку зі мною зараз Сергій Хлань, це депутат Херсонської обласної ради. Пане Сергію, вам вітання і слава Україні! Вітаю, героям слава, Херсонщина – це Україна. Давайте нашу розмову почнемо з того, якою є ситуація в Херсоні станом на зараз, якими є наслідки підтоплення. Сьома доба вже триває з моменту підриву греблі Каховської ГЕС. Вода потрошечки починає відходити, вода вже впала трошки більше, ніж на метр. Якщо від загального підтоплення, хочу нагадати, що максимальне підтоплення було більше, ніж 5 метрів, тому ще зарано казати, що вода повністю відійшла, але процес відходу води розпочався. І цей процес триває абсолютно по всім населеним пунктам. Більше спостерігається це в тих населених пунктах, які спочатку зазнали перші затоплення. Це Нова Каховка на лівому, поки що окуповому березі. На правому березі це Козацьке, Львове. І потрошечки починає вода відходити вже і в обласному центрі, і в населених пунктах, які знаходяться нижче по течії Дніпра. Але це ще незначне відходження води. Ще попереду багато і евакуаційних робіт, тому що люди продовжують залишатися в своїх домівках і на правому березі. Дійсно, є такі люди, які навіть в підтоплених домах відмовляються виїжджати. То таким людям волонтери доставляють їжу і воду, і ті люди знаходяться в себе вдома. Але здебільшого людей евакуюють. І треба зазначити, що ця евакуація відбувається ще під тотальними обстрілами постійними з боку росіян. Росіяни обстрілюють евакуацію на правому березі. Вчора стався трагічний випадок, коли евакуювали людей з лівого берега. Окупанти завдали обстрілом якраз ці три евакуаційні катери, які вивозили людей з лівого окупованого берегу. Троє людей, на превеликий жаль, загинули, 10 людей було поранено, взагалі за добу 13 людей поранено від російських обстрілів. Тобто окупанти на лівому окупованому березі самі не допомагають абсолютно ніяк людям, які залишились в водяній пастці, а ще й обстрілюють намагання волонтерів евакуйовувати людей з лівого берега, ті, які волають про допомогу і знаходяться в критичній ситуації.
Тому попереду ще дійсно багато роботи із евакуації, попереду ще буде багато роботи з подолання наслідків, бо попереду буде треба відкачувати воду з підвалів, треба буде відкачувати воду з низин, треба буде долати екологічні наслідки цієї катастрофи. І треба розуміти, що попереду ще й можливі спалахи інфекційних хвороб, які може принести з собою затоплення населених пунктів, відповідно затоплення і кладовищ, затоплення і вигрібних ям, затоплення. Ну, ми вже багато казали про екологічні наслідки цієї катастрофи, і треба розуміти і готуватися до можливих спалахів інфекційних хвороб. Пане Сергію, а що стосується от евакуації, чи відомо от про тих людей, які відмовляються від евакуації, скільки їх є, чи можливо хоча б приблизні цифри? Є частина людей, звісно, їх не так багато, їх фіксують волонтери, їм і доставляють їжу волонтери, їх переконують, але інколи люди просто там збираються біля підтопленого дома на кришах під не під'їздів, а знаєте, таких, ну, не на кришах домівок, а на кришах, от як під'їзд, дах такий невеличкий, збираються, там сидять, кажуть, не буде нікуди їхати. Деякі в своїх домівках залишаються, відмовляються. Ну, є така категорія людей, які просто кажуть, а ми тут будемо сидіти, там, там нічого не заважає. Але ж треба розуміти, що окупанти обстрілюють, і ось в такому випадку буде важко допомогти, тому що це якраз більше мікрорайон Острів, де це все відбувається, і там, де люди відмовляються евакуюватися. А мікрорайон Острів, він завжди потерпав від обстрілу, в тому числі він найближче знаходиться якраз до лівого берегу, і він фактично так і є островом, бо його з'єднує з основною частиною міста Херсона, тільки там невеличкий міст, до речі, який називають евакуаційним маршрутом, бо з острова довозять до моста, переходять, а далі через корабельну площу знову таки на катері людей евакуюють до обласного центру непідтопленого. Тому на мікрорайоні Острів, де відмовляється, треба розуміти, що й загрозу якраз мінометних обстрілів і ракетних ударів. І от тоді вже буде важче допомогти, коли, не дай Боже, ще й прилетить туди, де залишаються люди. А от що стосується евакуації тварин? Чи продовжується вона? Чи багато? Бо у соцмережах зараз абсолютно у всіх відео з цією евакуацією чотирилапих, і не тільки чотирилапих, пухнастих і не тільки пухнастих, їх є дуже багато. Ну, звичайно, до цього долучилося багато волонтерів для того, щоб рятувати і домашніх тварин, не абсолютно всіх тварин, яких можна врятувати. І на зараз вже організована доставка і благодійними фондами, і волонтерами якраз, і кормів для животних, притулки для тварин організовуються. На зараз через соціальні мережі, в тому числі, шириться можливість і прохання брати до себе домашніх тварин, які залишилися, як то кажуть, без хазяїв, чи ідентифікувати домашніх тварин, щоб їх могли знаходити свої хазяї. Тобто на зараз ця робота дійсно триває, і ви знаєте, це якраз і показує там і силу духу українців, і людяність українців, тому що дійсно на зараз разом з тим, що допомагаючи людям, ті, які перебувають в пастці, не забувають і про домашніх тварин, і про тварин, які так само залишилися в цій водяній пастці. А якою є ситуація от на тимчасово окупованому лівобережжі? Чи є у людей змога евакуюватися там? Бо, як відомо, росіяни евакуацію, ну, проводять, але таку так звану евакуацію, тому що забирають тільки тих людей, у кого є російський паспорт. Окупанти дійсно блокують зараз всю евакуацію, а то там навіть ситуація не з російським паспортом, вони не їздять, не шукають, в кого є російський паспорт, кого немає. Росіяни просто евакуюють своїх колаборантів.
На лівому березі їх називають колобтами, тобто шукають колобтів і вивозять колобтів, евакуюють колобтів. До всіх інших людей їм абсолютно байдуже. Їм байдуже, чи з російським паспортом вони, чи з українським. Вони там частину своїх військових потопили для того, щоб зробити пропагандистську картинку і волати на весь світ, що це не вони. Тобто їм байдуже люди, для них це розходний матеріал. Колобтів вони шукають, тому що ці колобки і колаборанти для них важливі, як знову-таки для своїх пропагандистських ресурсах, які будуть розказувати, що їх врятували і так далі. Бо на своїх пропагандистських ресурсах вони розказують про великий порятунок, який там відбувається. Якраз ці самі колобки там і перше коментують все це, як їм допомагає армія Російської Федерації. Угу. Ну, а що стосовно от колобків якраз на Херсонщині, зважаючи на підрив росіянами Каховської ГЕС, якою є тепер їхня риторика? Чи говорять вони взагалі про це? Знаєте, мене більше радує риторика колобків на Арбатській стрілці. Там колобки на зараз вже почали говорити про евакуацію. Вони вчора вже, тож вони там зазвичай і на вихідних імітували свою роботу по роздачі паспортів і так далі. А тут вони вже почали розмовляти про евакуацію і навіть на роботу не повиходили. А біля так званих їхніх офісів вже чергували такі там невеличкі автобуси, тобто вони готувалися, як їм найшвидше тікати, тому що колони швидких допоміг, карет швидкої допомоги і автобусів білих з хрестами, бо багато двохсотих після прильотів по тому правительственному кварталу курсували до Криму, а до Криму вивозили віп-посадовців і віп-колобків, які загинули внаслідок обстрілу так званого правительственного кварталу. Тобто оці настрої мене більше радують, що колобки нарешті затурбувалися і колобки нарешті вже зрозуміли, що безпечно не буде. Угу. Зрозуміло. Пане Сергію, я вам дуже дякую за цю розмову, дякую, що долучилися до цього ефіру. І нагадаю для наших глядачів, що на зв'язку зі мною був Сергій Хлань, це депутат Херсонської обласної ради, з яким ми говорили про ситуацію на Херсонщині через підтоплення, через під те, що росіяни підірвали Каховську ГЕС, і в мережі вже є фото, як вона виглядає станом на цей момент. Каховське сховище практично повністю обміліло. Не так давно, от як тільки це сталося, ми говорили про те, що рівень води в Каховському водосховищі не має бути нижче 12 метрів. Зараз ви на власні очі бачите, що від нього залишилося. Це масовий мор риби, це абсолютна відсутність води, це закинуті споруди, які в тому числі лежали на дні. От ви бачите катери. Повністю все сухе і продовжує, на жаль, висихати. Це екологічна катастрофа, яка чекає на всю Україну, і не тільки на всю Україну, але і на світ у тому числі. І от зараз через підрив дамби з 8 червня припинилося водопостачання з Каховського водосховища у водосховище Південне, яке забезпечує водою 70% Кривого Рогу. І голова ради Кривого Рогу Вілкул Олександр в своєму телеграмі написав, він закликав, точніше, мешканців Кривого Рогу зменшити споживання води на 40%. Інакше, за його словами, через місяць 70% міста залишиться без водопостачання. Він зазначив, що на Нікопольщині водопостачання уже припинене у Покрові, Марганці, частині Покровської громади, Томаківській, Мирівській та Червоногригорівській територіальних громадах. Тому на цей момент потрібно економити, і зараз промислові підприємства уже до мінімуму скоротили споживання у села поряд з містом, на які воду подає Кривбас-водоканал. Вода подається у 4 години на день. Але головний споживач води – це саме населення міста. І дуже важливо всім скоротити споживання води на 40%. Це має зробити кожен. Британська розвідка, до речі, писала про те, що і Криму це загрожує. В ООН сказали про те, що через те, що підірвали Каховську дамбу, причому вони не сказали, хто підірвав, вони просто сказали, через її руйнування 700 тисяч людей можуть залишитися без водопостачання. Але, як повідомив наш президент Володимир Зеленський у своєму вечірньому зведенні,
що Міжнародний кримінальний суд уже почав розслідування підриву росіянами Каховської ГЕС, і на днях от представники МКС відвідували Херсонщину. Цитую слова президента. Цими днями Херсонщину відвідали представники Міжнародного кримінального суду. У перший же день після катастрофи генеральний прокурор відправив в офіс прокурора Міжнародного кримінального суду відповідне звернення щодо розслідування цієї катастрофи, і робота уже почалася. Дуже важливо, що представники МКС на власні очі побачили наслідки цього російського теракту і самі почули, що російський терор продовжується. І продовжується ще максимально цинічними та жорстокими обстрілами затопленої території, території евакуації. Як відомо, росіяни не дають або намагаються не давати вивозити людей з підтоплених територій, вони обстрілюють евакуацію. Є, на жаль, і загиблі, є, на жаль, і поранені. Ворог діє терористичними своїми методами. При цьому відбувається і евакуація тварин у тому числі, тому що їх є теж дуже багато. Волонтери зараз максимально з усієї країни з'їжджаються для того, щоб витягати і дволапих, і чотирилапих, і людей разом з ними. Кого не можуть витягнути, або хто не хоче евакуюватися, то там ними вже опікуються на місці волонтери. Вони їм довозять і підвозять воду, різноманітні припаси. І всі чекають, поки та вода повністю спаде. Але всі ж прекрасно розуміють, що після того, як вона спаде, катастрофа від цього нікуди не зникне, тому що це затоплення було дуже масштабним, це затоплення було дуже великим, фактично місто було під водою. Ну і відповідно, для того, щоб висушити це все, для того, щоб уникнути епідеміологічної ситуації, на це потрібен час. І, скоріш за все, цей час, це йдеться не про тижні і навіть не про місяці, але наразі про наслідки оцих отруйнувань, масштаби, скільки це все коштує і так далі, це все буде ще обраховуватися. Станом на зараз попередньо відомо, що це все плюс-мінус оцінюється в 55 мільярдів гривень, але це тільки початкові оцінки, ми ж прекрасно розуміємо, тому, на жаль, у майбутньому ця цифра може тільки зростати. Росіяни тим часом святкують, вони записують свої переможні відео, намагаються жартувати якось про усю цю історію з затопленням, з підтопленням і так далі. Але нам, як то кажуть, своє робити, рятувати тих, хто зараз потребує допомоги, донатити на армію для того, щоб врешті вибивати ворога з нашої землі. Ну і на цій прекрасній ноті хочу вас попросити долучитися до підтримки нашого війська, тому що це зараз дуже важливо. Зараз 24-й канал збирає 625 тисяч гривень для спецпідрозділу сил спеціальних операцій, які виготовляють спеціалізовані дрони, назвемо їх так. Це дрони із сюрпризами для окупантів, і чим їх більше буде, тим краще. Насправді немає цифри остаточної, скільки тих дронів потрібно прямо на конкретний напрямок, можна рахувати в тисячах. Ну, кожного дня, тому що окупантів є сотні тисяч, дронів потрібні тисячі. Ці дрони можуть нищити техніку, можуть нищити живу силу, можуть пошкоджувати важкоброньовану техніку у тому числі. І оцей спецпідрозділ ССО, він виготовляє ці дрони там в певній своїй кількості, в певних своїх потужностях, а потім розсилає їх на різні підрозділи ЗСУ, які вже роблять смерть ворогам. І, відповідно, один такий дрон коштує 25 тисяч гривень. 24-й канал збирає 625 тисяч гривень, на які можна буде закупити 25 таких дронів. Таке от магічне число. 25, 25, 625. Але з вашою допомогою вдалося зібрати 74% від потрібної суми. Якщо в гривнях, то це 469 тисяч, 373 гривні і 39 копійок. Тому чим більше і чим швидше ми закриємо цю суму, тим більше і тим швидше ці дрони потраплять до нашого війська, ну і відповідно вже будуть виконувати свої завдання на фронті. Тому це дуже хороші новини. Долучитися до цієї підтримки можна, відсканувавши QR-код, який ви бачите у себе зараз на екрані, або зайшовши на сайт fund.24tv.ua і задонатити там, заодно і детальніше почитати про ці дрони, і подивитися на збори, які ми з вами закрили уже з вашою допомогою. Їх там є більше 60, вони всі з фото і відеозвітами, тобто ви можете подивитися, кому збирали, скільки збирали, яку техніку отримали і так далі. Ну і чим швидше ми закриємо, зрештою, цей збір, тим швидше ми зможемо допомогти іншим військовим, які теж потребують допомоги від українців. Тому що запити бувають абсолютно різні. От, наприклад, зараз ми збираємо на дрони, а після цього будемо збирати на снайперські гвинтівки, а після того знову на дрони, а після того на автомобілі. І цей збір, ці збори не закінчуватимуться до тих пір, поки не закінчиться війна. А для того, щоб вона закінчилася, потрібно донатити і підтримувати наше військо. Такий от
оберт і таке от коло, яке насправді все між собою взаємопов'язане. Тому що просто для того, щоб ви розуміли, у росіян такої підтримки народу до їхнього війська її абсолютно немає. Вони там збирають на якісь тепловізори, тому що думають, що ними можна грітися взимку. Ну і слава Богу, нехай так думають далі. Наше завдання – донатити і обмінювати свої гроші на фактично квадратні метри і сантиметри нашої землі. Тому що ми інвестуємо фактично у своє майбутнє, дозволяючи нашому війську працювати ефективно і, що головне, ефектно. Тому що вони кожен раз дають підтвердження своїй роботі, зокрема, і тією зброєю, на яку ми із вами збираємо кошти. Тому долучайтеся до збору, тому що це важливо. Це, можна сказати, фактично критично для нашого війська. А ми продовжимо говорити про те, що відбувається на українських фронтах, у тому числі. І зараз поговоримо про зведення від аналітиків з Інституту вивчення війни американського. А вони говорять про те, що російські провоєнні коментатори намагаються применшити досягнення українських сил у ході контрнаступальних операцій, називаючи їхнє просування через російську оборону захоплення сірих зон. Тепер перед тим, як ми продовжимо говорити про цю тему, є одна важлива новина для того, щоб ви розуміли, як виглядають ці сірі зони. Ганна Майлер сьогодні повідомила буквально кілька хвилин тому, що ЗСУ звільнили ще одне селище на Донеччині і прапор України замайорів над Сторожовим. Відео це від 35-ї окремої бригади морської піхоти імені контр-адмірала Михайла Остроградського. Тому пропоную подивитися. Давай. Да? Подходите, господин. До своего складу 88-го окремого батальйонної піхоти 5-ї бригади Києво населений пункт Староживе. Слава Україні! Героям слава! Слава морській піхоті! Слава, слава, слава! І оце росіяни називають сірою зоною. Це для того, щоб ви розуміли, це неймовірно титанічна праця, титанічні зусилля. І важкою кров'ю дається кожен звільнений сантиметр української землі. Для того, щоб ви і ми розуміли, в принципі, де є це селище, то кілька днів тому повідомлялося про звільнені міста. Йдеться про і селище, йдеться про Нескучне, про Благодатне, про Макарівку. Вчора ввечері повідомила теж Ганна Маляр. І ось ви можете побачити Сторожеве. Якраз між Нескучним і Благодатним, так от тепер воно повернулося, врешті, до України завдяки нашим силам оборони. А ми продовжимо говорити про те, що відбувається на українських фронтах. І зі мною на зв'язку зараз Юрій Федоренко, це командир роти 92-ї окремої механізованої бригади. Пане Юрію, вам вітання і слава Україні! Героям слава! Я би нашу розмову з вами хотів почати з того, якою зараз є ситуація на Куп'янському напрямку, як зараз там розвиваються події, тому що знаємо, що зараз абсолютно на усіх фронтах нестабільно, несеться повністю, але з того, про що можна розповідати, звичайно ж. Противник 2.5 тижні тому активізував для себе Куп'янський напрямок, підтягнув резерви, підтягнув так звані «Штурм-Зет». «Штурм-Зет» – це особи, позбавлені волі на території Російської Федерації, які вербуються для участі в війні проти України, їм пропонують 200 тисяч рублів в місяць, піврочний контракт і повну амністію в разі того, якщо залишаться живі. Лише забувають повідомити, що згідно статистики, з 100 таких військовослужбовців на території Російської Федерації повертається не більше 10-15. Всі решта залишаються 200-ми у нас на території України. Відповідно, основне завдання таких підрозділів, які актуалізувалися, це нащупати слабкі місця в нашій обороні, вчиняючи ударно-штурмові дії, що називається розвідка боєм, а також виснажити наші вогневі засоби і також нашу піхоту, яка знаходиться на передній лінії. Після чого, як правило, вони застосовують більш підготовлених військовослужбовців. Незважаючи на те, що противник підтягнув резерв, такий як «Штурм-Зет», незважаючи на те, що працюють десантники, спецпризначенці, на те, що противника поки що ще залишається більше артилерії, достатньо боєприпасів, силам оборони вдалося зупинити хвилі наступу, стабілізувати ситуацію, на деяких відтинках покращити своє положення до 300 метрів, вибити противника з займаних ним позицій і надійно і міцно утримувати лінію фронту. Зараз перевага і ініціатива знаходиться повністю на боці сил оборони. Але коли ми про це говоримо, варто розуміти, що для того, щоб сказати, що
ініціатива знаходиться на нашому боці для того, щоб сказати, що окупант поніс значні втрати в живій силі, а також в техніці. Це ті речі, до яких люди вже звикли так чути з телеефірів, чути з новин. Просто хочу, щоб ви розуміли, що це складна титанічна робота сил оборони, злагоджених, починаючи від керівництва, закінчуючи сталевою піхотою. І також варто зауважити, що це все стає можливо чути позитивні новини з фронту за рахунок єдності української нації, за рахунок того, що ви, кожен з вас, пам'ятає, що у нас в країні йде повномасштабна війна і всім, чим можете, допомагаєте фронту. Тому що за рахунок вашої підтримки вдається технічно модернізуватися більш швидше, вдається ремонтувати більш швидше техніку і, відповідно, бути ефективним в враженні і знищенні ворога. Тому дякую кожному з вас. І вам дякуємо. Це насправді важливий момент з допомогою, але стосовно оцих Storm-Z-загонів і їм подібних, я у вас, до речі, в Телеграмі бачив, як і Storm-Z, і їм подібні знищуються з допомогою дронів, з допомогою пташок, тому активно збираємо і на пташки для нашого війська. Але от цікавий момент, їх створювали, британська розвідка принаймні про це писала, їх створювали для штурму вулиць, для штурму будівель і загалом для боїв на близьких дистанціях. Чи використовуються вони зараз за призначенням, принаймні на Куп'янському напрямку? Ну, не зовсім, напевно, повною мірою відображений функціонал, з яким має застосовуватись підрозділ Storm-Z. Ми маємо просто розуміти, що це ті військовослужбовці, за яких не будуть піклуватися на території Російської Федерації, за них не будуть задавати запитань, і ними можна користуватися будь-як. Не надавати їм домедичну допомогу, не забирати їх поранених з поля бою і застосовувати виключно подекуди як гарматне м'ясо, для того, щоб виснажити наші сили оборони. Саме тому вони по більшій частині в реаліях нашої лінії зіткнення застосовуються для того, щоб максимально наблизитись до передових позицій сил оборони і в першу чергу закопатися, створити позицію. Для того, щоб в подальшому туди можна було завести резерв більш підготовлених військовослужбовців і плече ударно-штурмових дій було набагато коротше. Тому що чим коротше плече до противника, тим простіше вибити його передові позиції. Ми розуміємо, да, що коли до позиції противника 70-100 метрів, то вскочити в позиції вибити набагато простіше, ніж буде відстань 2-2,5 кілометри. Тому що, щоб пройти 2-2,5 кілометри, треба подолати міні-загородження, обійти ворожий вогонь артилерії, мінометів, також роботу ворожих БПЛА, ну і так далі. Відповідно, ось цю саму складну роботу для того, щоб максимально близько підійти до наших позицій, застосовує Storm-Z, і як наслідок вони несуть значні втрати. За два дні ударно-штурмові дії від противника, це те, що вдалося гарантовано підтвердити, 122 з числа підрозділів Storm-Z. Угу. Ну, але, як ви кажете, ніхто ними там за них не переживає, ніхто за них там не тримається, так як принаймні відбувається це в Україні. Але от ще цікавий момент, я вчора прочитав про те, що росіяни використовують наступну тактику там у своїй обороні, наприклад, зокрема і для того, щоб відбивати наступи наших сил оборони, вони у своїй оборонній доктрині, яку вони так називають, ставлять першу лінію оборони. Перший ешелон – це мінні поля, а другий ешелон – це вже безпосередньо їхні підрозділи, які не дозволяють нашим силам оборони прорватися. І таку тактику вони використовують, наприклад, на Запорізькому напрямку. Чи спостерігається така ж тактика, або, можливо, схожа до неї, наприклад, на Куп'янському? Тут же немає нічого нового. Це звичайна тактика. Перед позиціями передовими зазвичай ставляться міні-загородження протитанкові, протипіхотні. Це абсолютно нормальні речі. Що стосується сил оборони, хлопці та дівчата, маючи досвід, в тому числі Харківської, Херсонської наступальної кампанії, розуміють, які загрози несуть перед собою міні-загородження, яким чином вони можуть бути розміщені. Тому протидія під час ударно-штурмових дій мінним загородженням, вона вилиштована, скажімо так, з урахуванням того досвіду, який був в минулому році і був успішним. Саме тому силам оборони вдається, як ми бачимо, зараз зведен з лінії фронту, в тому числі у нас на напрямку, робити проходи в мінних загородженнях і вибивати противника з першої лінії їхньої оборони. Угу. З ким, до речі, зараз от ви розповіли про загони оці Storm-Z, найчастіше доводиться зустрічатися з окупантів на фронті? Чи це там і регулярне військо, і Storm-Z, і кадирівці, чи вони там всі докупи? Якщо ми кажемо за напрямки, які не є пріоритетні для противника, ми можемо бачити там одну бригаду, мовно, яка стоїть, це будуть там числа мобілізованих або регулярщики, так?
Якщо ми кажемо про пріоритетні напрямки для противника, такі Куп'янський, Бахмутський, Мар'їнський, Авдіївський, Лиманський, то ситуація тут зовсім інша. Противник застосовує мікс живої сили. Це буде і ПВК «Вагнер», і «Шторм Z», це будуть і десантники, і регулярщики, і мобілізовані, і спецпризначенці, і ФСБшники, і кадирівці, і пішло-поїхало. Тобто вони застосовують мікс живої сили, яка здатна вчиняти ударно-штурмові дії, підтягують необхідний резерв вогневих засобів, авіації, безпілотної компоненти і так далі, і так далі. Намагаються оцею солянкою протиснути, продавити. Але як ми бачимо, що противник за останні тижні жодного тактичного успіху на лінії зіткнення немає. Все відбувається зараз навпаки. Угу. А що стосується от їхніх обстрілів? З чого найчастіше обстрілюють і як часто працює загалом авіація російська? Скажімо так, в тих відтинках, де силам оборони складно затягнути протиповітряною обороною в зв'язку з рядом обставин, так, і в тому числі з недостатньою кількістю засобів протиповітряної оборони та боєприпасів до них, там противник, звісно, біснується. Авіація застосовує настільки потужно, настільки може. Але таких відтинків на лінії фронту з кожним днем стає все менше і менше, тому що Україна отримує як засоби ППО, так і, відповідно, боєприпаси до них, і наші хлопці потужно опановують нові тактики щодо можливості ведення протиповітряної боротьби і враження повітряної сили противника, такі як літаків або гелікоптерів. Працюють також групи спеціального призначення, які, ризикуючи своїм життям, вибирають ті позиції, з яких можуть вразити ворога. Тому там, де сили оборони спрацювали, де достатньо сили засобів, авіація противника працює опосередковано. Там, на тих відтинках фронту, де цього не вдалося ще зробити, з тими причинами, про які я сказав, противник застосовує авіацію, на жаль, не тільки по лінії зіткнення, а в тому числі по прифронтових селах і містах, руйнуючи їх і просто тероризуючи цивільне населення. Також варто сказати, що я вірю в те, що Україна отримує літаки F-16, які допоможуть нам отримати, як мінімум, паритет в повітрі, які допоможуть нам закрити небо над мирними українськими містами від російського терору, а також які будуть здатні підтримувати нашу піхоту під час чинення ударно-штурмових дій. Тому що саме повітряні елементи ударних літаків нам конче бракує. Ну, ми їх насправді дуже і дуже чекаємо і сподіваємося, що наступний «Рамштайн» стане уже авіаційним, як його принаймні зараз називають в Міноборони нашої країни. Пане Юрію, я вам дуже дякую за розмову, дякую, що долучилися до цього ефіру і нагадаю для наших глядачів, що на зв'язку зі мною був Юрій Федоренко, це командир роти 92-ї окремої механізованої бригади, з яким ми говорили про те, що зараз відбувається на фронті, зокрема на Куп'янському напрямку, де, за словами пана Юрія, росіяни активізували свою діяльність і активізували усі свої сили, які врешті там стояли, для того, щоб просуватися вперед. На завершення цієї години поговоримо і про зведення від американських аналітиків з Інституту вивчення війни, які пишуть про те, що російські провоєнні коментатори намагаються применшити досягнення українських сил у ході контрнаступальних операцій, називаючи їхні просування через російську оборону з захопленням сірих зон. І тому аналітики ЄСВ кажуть, українські війська візуально підтвердили просування на заході Донецької області і на заході Запорізької області. Це, крім того, підтвердили російські джерела, але намагалися применшити досягнення України. І заступниця міністра оборони України Ганна Маляр заявила, що українські війська просунулися на півдні нашої держави на 300-1500 метрів, тобто, грубо кажучи, до 1.5 кілометра. Маляр та інші українські і російські джерела повідомили, що українські війська досягли успіхів на південь від Великої Новосілки в період з 10 по 11 червня, звільнивши, зокрема, Макарівку, Нескучне, Благодатне, Сторожеве та Новодарівку. В інституті зауважили, що деякі російські джерела повідомили, що бої тривають у сірій зоні або на спірних територіях, або що українські війська діють на територіях, які російські війська не повністю зайняли до початку контрнаступу на півдні України. Це таке дуже обмежене, насправді, зведення, принаймні, на цей раз, тому що покладатися на російську інформацію і на російські зараз інформаційні джерела в питаннях контрнаступу не варто, це абсолютно точно, тому що вони намагаються розганяти оцю паніку. І дуже важливо пам'ятати, я сподіваюся, що усі на 474-й день прекрасно розуміють, що повідомляти інформацію про звільнені населені пункти, репостити, коментувати, поширювати будь-де не варто.
допоки цього не скажуть у офіційних джерелах. Росіяни дуже часто люблять отак от нагнітати, говорити, що у них все погано, для того, щоб українці там розслабилися, втратили пильність і так далі. Не треба цього робити, бо це може нашкодити. Це по-перше. Щодо сірих зон, як вони кажуть, применшуючи, намагаючись применшити досягнення українських збройних сил, наших захисників і захисниць, то у них в телеграмах про воєнних, про військових, їхніх блогерів або воєнкорів були такі моменти, вони публікували таке собі опитування, так зване, ну і там перелік українських сіл, які уже звільнили або які стоять на шляху до звільнення. І опитування, якого із цих там недосіл вам бракуватиме найменше? Звучить ніби доволі смішно для середньостатистичного російського користувача, але прекрасно ж розумієте, що вони готують таким чином своє населення до того, що росіяни втратять те, що вони захопили, і це для них уже не новинка, таке уже було, зокрема, і під час масштабних контрнаступальних кампаній, які відбувалися у Харківській і Херсонській областях. Що ж, до цієї години це усі новини, якими я хотів би з вами поділитися. Я за кілька хвилин обов'язково повернуся, тому не перемикайтеся. А зараз ми перериваємося на загальну національну хвилину мовчання у пам'ять про тих, хто загинув, захищаючи нашу країну.